Ключова тактична мета окупантів не змінилась. Вони тиснуть у Сєвєродонецьку. Там продовжуються дуже жорстокі бої буквально за кожен метр. А також тиснуть в напрямку на Лисичанськ, Бахмут, Слав'янськ тощо. Російська армія пробує завести на Донбас резервні сили, але які в них можуть бути резерви зараз? Схоже, спробують кинути в бій слабо підготовлених строковиків і тих, кого зібрали за рахунок прихованої мобілізації. Російські генерали розглядають своїх людей просто як гарматне м'ясо, яке їм потрібно, щоб забезпечувати перевагу у кількості живої сили, у кількості військової техніки. І це означає лише одне – Росія ще в червні може перетнути межу в 40 тисяч своїх втрачених військових. В жодній іншій війні за багато десятиліть вони стільки не втрачали.